днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилося, і духа, що як голуб сходив на нього, і голос ізлинув з неба: «Ти син мій любий, у тобі моє уподобання». Благословення Йорданове, силою діянням і приходом Святого Духа Господеві помолімся. Щоб у незабарі був скрушений сатана під ноги нашими, і зруйнована була всяка лукава затія, спрямована проти нас, Господеві помолімся. Підступу і спокуси супротивника, і вчинив нас достойними обіцяних благ, Господеві помолімся. Щоб ми просвітилися просвідченням розуму, благословенним шестям Святого Духа, Господеві помолімся. Щоб готовитися нам, наповнитися освячення в цих причастям невидимим явлінням Святого Духа, Господеві помолімся. Щоб Господь Бог вислухав моління нас грішних і помилував нас, Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся. Славимо Тебе, владико, чоловіку, любче, вседержителю, споконвічний царю. Славимо Тебе, Создателю і Створителю вселенної. Славимо Тебе без батька, з матері, і без матері від Отця сущого. Бо в попереднім празнику ми бачили Тебе дитям, а в теперішнім досконалим Тебе бачимо від досконалого явленого нашого Бога. Ми визволилися від давнього ридання, і як новий Ізраїль спаслися. Нині ми від пітьми визволилися і світлом богорозуміння опромінюємося. Нині морок світу знищується явлінням Бога нашого. Нині горішнє з долішнім святкує, і висоти з небесами разом розмовляють. Нині священне і вельми голосне торжество правовірних радується. Нині знищується обман, і прихід владичний прокладає нам шлях спасіння. Нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести людство до висот. Нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, щоб нас від рабства визволити. Нині ми царство Господнє купили, а царство Господньому немає кінця. Нині земля і море стали співучасниками радості світу, і світ веселістю наповнився. Побачили Тебе, роде Боже, побачили Тебе, води, і настрахалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив і входив в нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого, в вигляді голуби, як сходив, літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим, Творця воплоченого владику у вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли. Бога в тілі, побачивши, і хмари голос видали, чудуючися світло від світла, істинним Богом від істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник нині в Йордані, і його самого, що потопив в Йордані саму смерть, задля переступу і жалу спокуси, і адів союз, і
подарував світові спасенне хрещення, тому і я грішний, і недостойний слуга твій, про величності чудес твоїх оповідаючи, пройнятний страхом кличу, благально до тебе. Великий ти, Господи, й дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, що задовільно співало б чудеса Твої. Великий ти, Господи, й дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно співало б чудеса Твої. Великий ти, Господи, й дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, що задовільно співало б чудеса Твої. Бо ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе своєю владою держиш створіння, і за своїм задумом будуєш світ, ти з 4 стихій склав створіння і увінчав 4 порами круг року. Перед тобою тремтять ці розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло. Перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ють джерела. Ти розіп'яв небо, як намет, ти освяти воду, Отцю. Сам, Отже, чоловіколюбче царю, прийди і нині шестям Святого Твого Духа, і освяти воду Отцю. Сам, Отже, чоловіколюбче царю, прийди і нині шестям Святого Твого Духа, і освяти воду Отцю. І дай їй благодать спасіння, благословення Йорданове, і вчини її джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубною для демонів, для супротивних сил неприступною, сповненою ангельської сили, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення домів і душі тіл на лікування від терпінь, на всяку особливу потребу, бо ти Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу, ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх, ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства рід єврейський, бо ти Бог наш, що пробив скелю в пустині, потекли води, і потоки наводнилися, і напоїв спраглих людей своїх, ти Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від оманива Алової. Сам і нині, владико, святи воду цю, Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, святи воду цю, Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, святи воду цю, Духом Твоїм святим. І подай всім, що доторкаються її, причащаються і помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом бережений народ наш, і захорони його під покров своїм мирі,
даруємо все, що просить на спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами ми, видимими і невидимими, славилося Твоє Пресвяте ім'я з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Господи, Богу Твоєї, вислухай нас, Ти, що зволив хреститися в Йордані, освятив води і благослови всіх нас, що, зігнувши свою шию, виявляють підкорення Тобі, і сподоби нас сповнитися Твого свячення прийняттям цієї води. І нехай буде вона нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо Ти є освячення наше, і Тобі славу, подяку, поклоніння воссилаємо. Безначальним Тим Отцем, Пресвятим і добрим, і животворящим Цей Дух нині повсякчас, і на віки вічні. Премудрість. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Дорогі браті і сестри, ще раз сердечно вітаю вас з нагоди нашого сьогоднішнього цього молитовного зібрання, з нагоди освячення води на цей святий вечір.
Бажаю, щоб ця вода була для вас цілющою. Споживайте її на здоров'я і довголіття. І смачної вам вечері сьогодні. І веселих свят. Христос рождається. Славімо!